Проблеми збереження гірських екосистем та сталого використання біологічних ресурсів Карпат – під такою назвою відбулася міжнародна науково-практична конференція у місті Рахів. Захід присвятили 50-річчю Карпатського біосферного заповідника. Був створений у 1968 році, власне, 12 листопада, і на той час площа Карпатського біосферного заповідника становила всього-навсього 12 763 гектари. На сьогодні ми говоримо про величезну площу, а це 58 035,8 гектари, з яких лише 18 550 гектарів – це території інших землекористувачів. Все інше – це територія, власне, в постійному користуванні. І це дуже добре, тому що ми на сьогодні маємо можливість оберігати, зберігати природу, проводити відповідні наукові дослідження, вести околоосвітню роботу, розвивати туризм і займатися питаннями сталого розвитку прилеглих територій. Виноградівський, Хуський, Тячівський та Рахівський – на території цих чотирьох районів Закарпаття розташований заповідник. Належить до одного із чотирьох біосферних заповідників України. Він створений в числі перших заповідників і національних парків у Карпатському регіоні і представляє його природну екосистему, все біологічне різноманіття – від передгір'я до альпійської і субальпійської зони. Тобто, ой, прощу, від долини Нарцисів до Говерни. Організував ювілейну конференцію Карпатський біосферний заповідник за сприяння Міністерства екології та природних ресурсів України. Заходи, пов'язані з її проведенням, профінансовано українсько-німецьким проектом «Підтримка природно-заповідних територій». Мета проведення конференції – підняття проблеми збереження та використання біологічних ресурсів Карпат. Показати якраз ті питання, які зараз турбують з одного боку населення, в зв'язку з тим, що ми практично населення має вблизі свої мешкання, мають території заповідника з одного боку, по-друге, ми хочемо показати, що ми досягнули за цей період. Найбільш значиме досягнення за ці півстоліття – це букові праліси. Найбільші за площею у Європі з 2007 року занесені до об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тому сьогодні вони під особливою охороною. Це є ті ліси, які можна передати нашим нащадкам у тому стані, які вони століттями тут були. Карпатський біосферний заповідник найперше за собою бачиться – зберегти природу, це найперше. Потім вивчати, як треба господарювати і проводити відповідні заходи для того, щоб населення, яке проживає поблизу заповідника, у межах заповідника, почувало себе комфортно. Учасники заходу обговорили, як зберегти гірські екосистеми та забезпечити при цьому розумне природокористування. Тобто знайти той компроміс, аби забезпечити гармонію людини з природою. Проблем багато в питаннях збереження природно-заповідного фонду, в питаннях охорони лісів і біологічного різноманіття. Вони пов'язані з конфліктами інтересів між господарською діяльністю і охороною природи. Це давні конфлікти, вони всюди є і, на жаль, вони в нас також проявляються. Але щоб були дуже великі катастрофічні проблеми, їх немає. Тому для нас найважливіше зараз забезпечити охорону тих унікальних об'єктів, які се опинили на території Карпатського біосферного заповідника. Сьогодні 300 співробітників Карпатського біосферного заповідника працюють над збереженням природних цінностей. Для цього використовують арсенал механізмів. Досліджуємо природу, вивчаємо, моніторимо, як відбуваються процеси. Ми проводимо виховну роботу, роз'яснення в школах, в садиках. Для цього ми створили цілу систему інформаційно-туристичних центрів, екологосвітніх центрів, музей, наприклад, екології гір та історії використання. У долині Нарцисів збудували музей Нарцису, в Угольці там збудували інформаційно-туристичний центр букових пралісів, у центрі Європи збудували інформаційно-туристичний центр «Центр Європи». У нас є система своїх видань. У роботі конференції взяли участь науковці, представники органів влади, природоохоронних установ та громадськості не тільки з України, а й з Німеччини, Швейцарії, Англії, Угорщини, Румунії та Словаччини. Адже збереження природи – необхідність для всіх країн, а проблеми екології і реалізації раціонального природокористування не мають територіальних меж.
Ми цікавимося питаннями природоохоронної діяльності, яка поширюється не лише на одній території, а має транскордонний характер. І цей регіон унікальний тим, що межує з Румунією і є можливість транскордонного співробітництва між біосферними резерватами. Так само, як природа є оплот миру і маємо можливість поширювати мир і взаєморозуміння шляхом співпраці. Одна з таких проблем, яка важлива і для Швейцарії, і для України, це сприйняття природних заповідників місцевими жителями. Нещодавно у нас була ситуація, коли збиралися відкрити новий національний заповідний парк. На жаль, на рівні місцевого населення це рішення було відхилено, тому що люди боялися обмеження у використанні цієї території. Населення не побачило переваг у розвитку місцевого екотуризму. Представники іноземних делегацій налагодили контакти, поділилися досвідом з природоохоронної діяльності та намітили вектори співпраці на майбутнє. Наша співпраця зосереджена переважно на дослідженні пралісів Угольського широколужного масиву. Ми вже більше 10 років возимо сюди студентів на практику. Це один з важливих напрямків співпраці, адже маємо можливість приїхати сюди, вчитися тут і отримувати досвід спілкування з природою, яка дійсно є недоторканою і первозданою. Адже, на жаль, у Німеччині і в Європі ми вже не маємо таких територій. Програма заходу насичена. Пленарне засідання, робота кількох секцій, де учасники презентували та обговорили доповіді, опубліковані у збірнику матеріалів конференції, обмін досвідом збереження гірських екосистем, екскурсія на Говерлу та підведення підсумків, означення перспектив і планів на майбутнє. Результатом конференції стало ухвалення резолюції, у якій йдеться про важливість, шляхи та методи збереження екосистем Карпат.